Боєприпаси, вогнепальну та холодну зброю, спецзасоби, наркотики та підроблені документи вилучили поліцейські під час обшуків у 5 представників кримінального світу. За словами правоохоронців, зловмисники мали неабиякий вплив на криміногенну ситуацію в регіоні. В ході обшуків поліцейські вилучили близько 30 одиниць вогнепальної та холодної зброї, велику кількість патронів різного калібру, вилучено, направлено на експертне дослідження. За вказаними фактами розпочаті кримінальні провадження за декількома статтями Кримінального кодексу України.